Світ великий, і всі ми різні. Одні обирають своїм символом час, інші – свободу. Одні підкорюють хвилі, інші – вершини. Одні вітаються «Guten Abend», інші – «Привіт». Але дещо, що об'єднує нас усіх – це пиво «Балтика». Його п'ють у 50 країнах світу. А в Європі «Балтика» стала пивом номер один. «Балтика» – світовий успіх.